Вітаю вас, шановні мої підписники. Як захиснику України потрапити на лікування за кордоном? Раніше потрібен був висновок військово-лікувального закладу про потребу в лікуванні за кордоном військовослужбовців. Зараз це не обов'язково. Тобто заклад охорони здоров'я, в якому проходить лікування безпосередньо військовослужбовець, складає всі необхідні документи. Це є згода на лікування за кордоном, згода на обробку персональних даних та виписка з медичної карти стаціонарного хворого. Далі необхідні висновки та документи медичний заклад передає до державного органу сектору безпеки та оборони. Звідти документи потрапляють безпосередньо до Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства оборони. Далі міністерство надсилає запит до країн ЄС, які можуть надати військовослужбовцю лікарську допомогу. Коли дається повністю згода країни-учасниці Європейського Союзу, потім в рамках транспортування інформується Державна прикордонна служба України та безпосередньо Міністерство закордонних справ України про те, що військовослужбовець вибуває на лікування за кордоном. Я більш детально, вас, шановні мої підписники, в зв'язку з воєнним станом та продовження війни в Україні внесено зміни в наказ 402 наказом 490 Міністерства оборони України, а саме змінено перелік хвороб, з якими можуть мобілізувати. Також є хвороби групи А, з якими не мобілізують повністю, коли військовослужбовець не придатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Саме цей тисячі загиблих наших бійців в Авдіївці. Тисячі, сотні потрапили в полон. Ми не знаємо точні цифри. Але відомо точно, чому так трапилось. Увага! Я про це вже розповідав в своєму телеграм-каналі «Новини Правди». Обов'язково підписуйтесь, до речі, щоб бути в курсі останніх новин. Перейдіть на мій тік-ток, і там є лінк. Але тепер про це написало німецьке видання «Bild». Залужний хотів не допустити оточення та виведення військ в останню хвилину з великими втратами, як це вже сталося в травні 23-го року в Бахмуті. Зеленський, однак, наполягав на обороні Авдіївки до останньої хвилини. Замість того, щоб відступити всередині листопада, як того вимагав Залужний, президент сам наприкінці грудня поїхав до міста, пише Луян Рєбке. Там Зеленський пообіцяв провести ротацію і посилити захисників Авдіївки, але минуло 6 тижнів, перш ніж прибуло підкріплення. Бійці 3-ї штурмової бригади, які прибули лише цього тижня, змогли забезпечити лише відступ української армії з Авдіївки. Рібке вважає, що Авдіївка може стати тільки попередньою кульмінацією цілої серії російських завоювань та українських поразок в Україні. Зеленський заради піару, знаючи, що там в Авдіївці немає його друзів 95-го кварталу, його бізнес-партнерів, рідних, там чужі діти, чужі рідні, чужі чоловіки, він наказував їм триматись там до останнього. Хоча Залужний був проти. Через це Залужного і прибрали. І зараз там тисячі наших загиблих бійців, сотні потрапили в полон, і Зеленський відмовився в Мюнхені назвати нам точні цифри. Але про це ми поговоримо в наступному моєму відео, тож підписуйтесь. А також підписуйтесь на телеграм-канал «Новин Правди». Побачимось і розповсюджуйте це відео, щоб українці знали правду. Тож Зеленський на другий термін хоче. Хоче після 20 травня залишатись президентом далі? Угу. Не допустимо. Побачимось. Схід і північ обороняються, а центр, захід і південь посвистують, погулюють тільки. А звідки там, хлопці? Нема здалека. У Мукачева тато підрізав ТЦКшника, який забирав його сина. На Тернопільщині чоловік відрізав собі 5 пальців. На Хмельниччині чоловік відрізав собі кість руки. На Буковині не посипали дороги, я впав і зламав руку. Ну що, друзі, гарні новини. Президент Чехії Петро Павел знайшов 800 тисяч снарядів для України. Цитую. На даний момент ми знайшли 500 000 снарядів калібру 155 і 300 тисяч снарядів калібру 122, які ми зможемо поставити протягом кількох тижнів, якщо швидко знайдемо фінансування. Варто зазначити, що враховуючи сьогоднішній снарядний голод на фронті, це дійсно дуже потужна допомога. Підписуйтеся на канал. Дякую.
Ну що, друзі, командування Збройних сил прийняло рішення про виведення військ з Авдіївки, заявив головнокомандувач Сириський, цитую. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати у живій силі та техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Життя військовослужбовців – це найвища цінність. Авдіївку ми все одно повернемо. Знаєте, що найцікавіше в цій ситуації? Армія, яка за місяць збиралася брати Берлін, через 10 років взяття Авдіївки, скоріш за все, зробить це національним святом. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ухилянту дали 3 роки умовно. Та чи був він ухилянтом? В Полтавській області людині вручили 18 повісток. Ви скажете, ого, Микола, що по жодній не прийшов? Та прикол в тому, що прийшов він по 16. Він був в ТЦК 16 разів. Але за станом здоров'я його не брали на службу. ТЦК йому відмовляли. І от на 17-18 повістку він вже не пішов до ТЦК. За це йому присадили 4 роки позбавлення волі. Але зменшили цей строк до 3 років умовно. Якщо ви думаєте, що таке не буває, то мені буквально вчора на стрімі на Ютубі чувак розповів, що до нього ходили вже декілька разів за один тиждень. При тому, що вони не можуть його мобілізувати. І от у мене питаннячко, а якого біса? Йому 16 разів відмовляли в ТЦК, а потім осудили. Хоча за логікою треба карати ТЦК, ВЛК і суддю. Так і живемо. Воєнком змушував солдатів будувати дім. А ось, до речі, і він. Співробітник Ужгородського ТЦК СП змусив 6 добровольців будувати йому будинок. Ну, точніше, не йому, а близькій родичці. Робили вони це в робочий час і отримували грошове забезпечення. Їм безпідставно нараховано понад 527 тисяч гривень бюджетних коштів. Прокурори заявили до суду цивільний позов для відшкодування завданих державі збитків, повідомляють у спецпрокуратурі. Зараз цього співробітника звільнено, йому погрожує до 12 років. Але ж, друзі, він же не горілку вкрав, щоб його на 7 років саджати. Він порушив буквально пару законів. Я думаю, йому 2 умовно максимум дадуть. До речі, про горілку реальний кейс. І це ж не перший воєнком, який таке придумав. Чисто радянські люди. Тобто військовослужбовці не несуть службу, а будують будинок його родичці. Що це таке? І ми, друзі, з наших податків це оплачували. Я хочу, щоб ви пам'ятали, кожен раз, де йде мова про корупцію або про вкрадення коштів, це все вкрали ваші гроші. Цей воєнком вкрав конкретно гроші у вас. І щоб ви розуміли, це чувак, якого помітили. Питання, скільки ще не помітили. Не факт, але мені здається, що таке в кожній області дає. А ви таке бачили?